Так, далі оцю, бачите, тут є вимикач запалення, включаємо на один, нажимаємо ці дві кнопки, бачите, нажимаємо ці дві кнопки, нажимаємо цю, воно заштопорене, так, цю штуку догори, і смикаємо, я то, бачите, одною рукою не можу, зараз. Працює. Тепер дивіться на рахунок ножичка, так як я показував. Бачите, тілеска, ви пам'ятаєте, вона була довша, так? Але коли воно крутиться, оцей ножичок якраз по ходу, отак воно крутиться, отак воно крутиться. І все, що лишнє, воно обрізається. Що, я пішов косить.